Днями у Скайбарі зібралися палки-шанувальники нічного життя столиці. Зі спеціальним візитом до Києва прибула ведуча найвідомішого шоу про секс, неповторна Анфіса Чехова, яка вже давно мріяла поринути у солодке життя завзятих тусівників України. Вперше у столиці проводилася премія Nightlife Alex Awards у рамках дня народження головного натхненника клубу Олексія Котковського. У цей вечір Анфіса роздавала ексклюзивні премії, де у найнесподіваніших номінаціях були нагороджені найвідоміші персони нічного життя столиці. Ведуча вечора Анфіса полонила чоловічу аудиторію своїм шармом, красою та почуттям гумору, який надавав вечірці ще більшого тону. Я даже провела ниточку, потому что пыталась Майже всі володарі премії Alex Awards виконували свої пісні на сцені закладу. У деяких це виходило чудово. А від деяких номерів стіни клубу червоніли, але як там не було, всі залишились у захваті. На вечірці ми помітили російського співака і телеведучого та ще одного Чехова, Влада Чехова, який розповів про свій візит до столиці. Ну, ми зараз тут по Україні з нашої програми «Чеховські розкази». От сьогодні ми приїхали з Львова, завтра ми виїжджаємо в Запорожжя. І от у такому проміжутку ми вирішили посетити саме як на сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір і ніч мероприятие. За вечір гості насолоджувалися неповторним танцювальним шоу та виступом Дан Балана, який примножив свою популярність завдяки хіту «Чіка Бом». Серед гостей вечора були помічені Діва Монро, співаки, ведучі Кіше, зірка плейбою Ірина Ольховська, власник модельного агентства Стас Янківлевський і дизайнер Олег Скирда.